саме ви маєте право на субсидію, Кабінет міністрів розширив перелік тих, хто отримуватиме державну допомогу. Лікарі проти кору, проте й вони хворіють. В обласній лікарні зафіксован перший випадок захворювання кором серед медичного персоналу. Сьогодні Міжнародний день вегана. Чи легко відмовитися від м'яса та які вони – вегетаріанські страви? Вітаю у студії Валерія Семічихіна. Про останні події нашого міста вже готові розповісти мої колеги. Понад 1000 хворих за минулий тиждень, 35 тисяч від початку року. Кір продовжує охоплювати Україну. В обласній лікарні Маріуполя захворіли медичні працівники. Чи варто з цього приводу перейматися пацієнтам та як берегтися від кору, дізнавалася наша знімальна група. Осінь – період спалаху різних інфекцій. У медичних закладах безліч пацієнтів. Людмила Петрівна прийшла до кардіолога. Щоб не підчепити хворобу, вдягла маску. Каже, зараз носить її скрізь. В таксі, маршрутки, теж маски. Щоб хтось не заразився, і я нікого не заразила. Джерелом інфекції можуть бути не тільки хворі, а й самі медики. Олена – лікар-інфекціоніст обласної лікарні. Підтверджує, кілька працівників медзакладу захворіли на кір. Сама заразитися не боїться, бо має імунітет. Кір, звісно, 100% заразності обладає. Я, наприклад, не спугалась, тому що я в дитинстві боліла кір'ю. В обласній лікарні на кір захворів медперсонал травматології. Зараз відділення частково на карантині. Зайвих відвідувачів не пускають. А ті, хто все ж заходить, мають бути в масках. Головний лікар Ольга Голубченко запевняє, ситуація не загрозлива. Мы думали, что это 3 случая кори, а на самом деле лабораторный центр у нас подтвердил только 1 случай, и 2 случая были сняты. Это было острое респираторное заболевание. Чтобы ограничить очаг, мы закрыли отделение как бы на карантин, для того, чтобы ограничить допуск проведывающих, которые приходят, чтобы они не заболели. Заразитися кором неважко, він передається повітряно-крапельним шляхом. Спершу інфікована людина стає млявою, у неї виникають проблеми зі сном та знижується апетит. Пізніше виникають нежить, кашель та температура. Щоб запобігти зараженню оточуючих, хворого треба доправити у лікарню. Немедленна госпіталізація. Або ж, якщо легка форма, можна лічити в амбулаторних умовах, але без ізоляції хворого. І проветрювання приміщення кожні 2-3 години. І влажна уборка кожні 3 години. Лікарі наголошують, головним захистом від кору залишається вакцинація. Валерія Семічихіна, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Українці масово звертаються до управління соцзахисту, просять роз'яснити нові умови надання субсидій. Кабмін змінив їх у середині жовтня. Перелік тих, кому належить допомога на оплату комунальних послуг, розширили. Хто потрапив до цього списку? Пані Ганна понад півроку не отримувала субсидії, бо за сина, з яким вона живе, роботодавець не своєчасно сплачував єдиний соціальний внесок. Син почав говорити роботодавцю, щоб дали справку про те, що він працює законно і по оформленню. Зараз я тільки принесла субсидію, яку я ходила тут ціле літо почти, і не могли її ніяк. Громадяни, в яких є заборгованість зі сплати єдиного соцвнеску з вини роботодавця, від середини жовтня мають право на субсидію. Такі зміни ухвалив Кабмін. За ними допомогу без обов'язкового відрахування ЄСВ також можуть отримати. Безробітні в селах та райцентрах, якщо відповідне рішення ухвалить комісія з питань призначення житлових субсидій. Безробітні в містах – за умови перебування на обліку в центрі зайнятості. Сім'ї громадян, які працюють за кордоном і сплачують там єдиний соцвнесок, що підтверджено відповідною довідкою. Таку довідку можна отримати у консульстві, перекладену на українську мову і легалізовану належним чином. З такою довідкою необхідно звернутися до управління для призначення субсидії. Субсидію тепер зможуть отримати і сім'ї, в яких хтось не працює через складні життєві обставини. Це родини, де є алко- та наркозалежні або онкохворі. Якщо
Це підтверджуються дані факти, підтверджуються медичною довідкою або висновком ЛКК, то тоді такі домогосподарства також за рішенням відповідних комісій при адміністраціях отримають право на оформлення субсидії. Від жовтня під час призначення субсидії в доході родини не враховуватимуть дотації на вирощування худобу, а отже сума допомоги для таких сімей зросте. Не братимуть до уваги сплачених аліментів, а от їх злісних неплатників навпаки позбавлятимуть субсидій. Ви пам'ятаєте, для таких людей вводили обмеження, їх там не видавали там дозвіл на виїзд за кордон, там таке. Зараз такі люди теж не мають права на субсидії. Міністерство соціальної політики запровадило обмін даними з Мін'юстом. Мін'юст буде надавати інформацію про тих, хто не сплачує аліменти. Під час призначення субсидії тепер враховуватимуть не загальну, а опалювальну площу помешкання, яка може бути меншою. Вона не повинна перевищувати 120 квадратних метрів для квартир і 200 для будинків. Тож багато сімей, які мають великі літні кухні чи лоджії, що не опалюються, також отримають допомогу. Розширили переліки тих, хто має право одержати субсидію на понаднормову площу, але не більшу, ніж плюс 30% від нормативів. На понаднормову площу за новим порядком призначення житлової субсидії мають право непрацездатні особи, які отримують пенсію за віком, ті громадяни, які отримують пенсію по втраті годувальника, ті громадяни, які отримують допомогу по догляду за інвалідом першої-другої групи. Зміни стосуються і обов'язкового платежу, тобто суми, яку родина має сплатити за комірне сама. Якщо вона більше за вартість спожитої послуги, то сім'я заплатить тільки за те, що використала. Приміром, обов'язковий платіж за воду становив 100 гривень, а сім'я спожила її лише на 50. Той заплатить 50. Наталя Заморська, Дмитро Гончаров, інформаційна програма «Дзеркало». Тече каналізація, освітлення, аварійне вікон у під'їзді немає. Про свою співпрацю з керівною компанією «Місто для людей» нашій кореспонденції Анні Мальцевій розповіли мешканці одразу двох будинків на бульварі Шевченка. Бульвар Шевченка. Мешканці 272-го будинку занепокоєні ставленням житловиків до електромережі. Жаліються, на всіх поверхах відкриті електрощитки. Крім того, у під'їздах не вимикається світло. Але найбільше обурює людей метод кріплення освітлювального ліхтаря. Провод, який освітлює наш під'їзд, прикручений до газової труби і заізолірований ізоляційною лентою, але во время дождя ця ізоляційна лента намокає. А ось мешканці сусіднього будинку незадоволені станом підвалу, розповідають, труби протікають, утеплення аби яке, та ціле озеро смердючих фекалій. Прорвала трубу холодну, тече, каналізація тече, гаряча вода тече, отоплення все повністю в воді. І вони ніхто не хоче нічого робити. До компанії «Місто для людей» мешканці зверталися неодноразово. Проте житловики тільки фотографують підвал та перекладають відповідальність один на одного. Фекалії водоканалу затаплюють теплотрасу теплосети. І вода поступає по латкам теплосети, йде в підвал, все вонь стікає. Я жилець з першого етажа і постійно дишу цією гадостю, всіми цими фекаліями. З проведених робіт помітна лише дірка, яку незрозуміло, навіщо викопали працівники, додає Тетяна. Та зітхає, раніше хоч з вулиці можна було провітрювати квартиру. Раніше у мене воняло в квартирі, а тепер ще і з дірочки прямо в вікна заходить, ще з вулиці. На додаток у під'їздах гуляє холодний вітер. Тетяна Пантелеєва розповідає, люди самотужки купують картон та забивають прогалини. Але тепліше не стає. Я в шокі від того, в якому стані стекла тут, о якому теплі можна говорити. Розбито все, набрано з кусочків, з полосочок, я ще такого не бачила. Головний інженер компанії «Місто для людей» Максим Усенко пообіцяв, всі питання вирішать протягом місяця. Все це буде рішатися в робочому порядку в найближче час. А отоплення у нас саме пріоритетне, це однозначно дати людям тепло. З каналізацією, ну, це доволі простий вопрос, ми вирішимо. Це зовсім ближайше время. Електричество теж вопросів ніяких не виникає. А насчет стекол, ну, це ближайший там, місяць, може навіть раніше. Анна Мальцева, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Старогна
Ігнатівка, Павлопіль, Водяне, Гнутове, Лебединське та Широкине. Противник продовжує гатити по позиціях українських військових. Минулої доби ворог понад 20 разів відкривав вогонь, у тому числі із забороненого мінськими домовленостями озброєння, повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Під час бойових дій поранення отримали двоє українських військовослужбовців, у противника – четверо поранених. Від початку поточної доби станом на 9 годину ранку зафіксовано один прицільний ворожий обстріл на Донецькому напрямку вночі протягом 40 хвилин з автоматичних і ручних протитанкових гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї противник з боку окупованої Яковлівки обстрілював позиції об'єднаних сил біля Авдіївки. Наші військові відповідали вогнем зі штатного піхотного озброєння. Втрат серед особового складу об'єднаних сил від початку доби немає. Псевдоатошник чи справжній герой? Навколо переможця Ігор Нескорених, маріупольця Олександра Білобокова, розгорівся скандал. Спортсмена звинувачують у тому, що він не є ветераном війни і травма в нього побутова. Тому Олександр не мав права брати участь у змаганнях в Австралії. Натомість усі звинувачення спортсмен спростовує. Усіх учасників конфлікту вислухала Тетяна Писарєва. Ігри Нескорених – це міжнародні змагання в паралімпійському стилі, в яких беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани. Українську збірну, яка цього року виборола 20 медалей, прихильники з радістю зустрічають у київському аеропорту. А ось перемога маріупольця Олександра Білобокова у багатьох його земляків визиває певні сумніви. У соцмережах з'явилась інформація, начебто у 2014-му спортсмен потрапив під гвинт катера. І саме таким чином травмував обидві руки. Проте під час зустрічі в аеропорту Олександр цю версію спростовує. Ту травму ви все-таки отримали, коли штовхали катер, чи отримали на війні? Катера ніякого не було. Я вам говорю, не було ніякого катера. Все документи були предоставлені організаторам, яким дали можливість участвувати в цьому. Історію хвороби переможця Ігор Нескорених Олександра Білобокова опублікували в інтернеті. Зі сторінок медичної картки та копії виписки чоловік надійшов до лікарні з діагнозом неповна ампутація лівого передпліччя, яку отримав у побуті. Цю версію телефоном пояснює волонтерка Марія Подибайло. У нього немає статусу учасника АТО, тому що, якщо ви пам'ятаєте, це був 14-й рік, до 13 червня місто було окупованим. І тому, коли якраз звідси цей запис в його довідці, лікар записав зі слів хворого, що він впав і нібито гвинтами катера йому перебили руки. Якою була ситуація насправді, то зрозуміло, що бойовики, виявляєте, що зробили би з українським бійцем. А ось спортсмени, які знають Сашка десятки років, стверджують, той на війні не був і у легенду не вірять. І коли ми узнаємо, що Саша поїхав на ігри непокорених в Австралію в качестві воєнослужащого, який участвував в зоні АТО в боях під Донецьком, а травму отримав при розміщенні міни, чоловік, який ніколи в армії не служив, честно говоря, мы были в шоке от этого инцидента. Я, честно говоря, был очень был шокирован такой информацией. Я до сих пор не понимаю, как Саша, ну, ссылаясь на что он сделал себе такую легенду. Ну, скорее всего, он оказался под влиянием каких-то, скажем так, чиновників. Про те, що спортсмени не знають військові, розповів боєць 7-го батальйону «Уда Арата» Руслан Пустовой. Я не буду. Ми з 14-го року всі були на війні, да? Перший захисник. Я його не бачив з нами. І я теж працював із ГРУ, я не стесняюсь. І зі службою безпеки, з контрозвідкою. Ну, я це робив. І робили мої побратими, мої близькі, які до сих пор воюють, яких дуже багатьох немає. Чи законно Олександр Білобоков брав участь у іграх Нескорених? Перевірку ініціював найсильніший чоловік України – стронгмен Олександр Лашин. Олександра вигоражує тільки Марія Подибайло, яка, як я розумію, раз вона його так вигоражує, значить вона, мабуть, допомагала йому фальсифіцувати якісь там справки, тому що учасника бойових дій у нього, як виявляється, немає. Може бути, зараз, звісно, щось нарисують, але я вважаю, що такой резонанс, который мы подняли в Украине по этому делу, помешает им подделать документы и нарисовать.
Поки громадськість чекає доказів, що спортсмен не фейковий ветеран, військові збирають підписи під відкритим листом до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Вони просять поки що не нагороджувати Олександра Білобокова зброєю. Тетяна Писарєва, Юрій Гула, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало». Нагороди героям сьогодні бійці 503-го окремого батальйону морської піхоти святкують річницю створення частини. Командування та громада відзначили захисників нашого міста нагородами. Привітала героїв і наша знімальна група. Розгніваний борсук. Саме цього звіра воїни батальйону обрали своїм талісманом. Про його походження розповів командир Вадим Сухаревський. Це мій позивний. Ще 2 роки назад це була просто ініціатива військовослужбовців, ідентифікацію військової частини, якби заснувати саме на ньому. Грізна тваринка недарма прикрашає шеврон бійців, підтримує комбата генерал Юрій Содоль. Тому що борсуків знають на цій стороні, а саме головне, знають і бояться на тій стороні. 1 листопада для морпіхів не тільки свято, але й день пам'яті. За останній рік бійці батальйону втратили 7 своїх побратимів. У вересні під водяним ворожий снаряд забрав життя 20-річного Максима Авдієнко. Нагороду за сина приїхав отримати батько. Шана сину погибшому. Ну так означає. Приїхали глянути побратимів, де він служив, з ким воював. 20 років було йому. Потримати в руках зброю, якої воїни боронять цілісність нашої вітчизни, мали змогу всі охочі. Маленький Ярослав бажає захисникам нашого міста найголовнішого. Щоб вони приїжджали додому і не побіди. Борсуки абсолютно відкриті для маріупольців, запевняє комбат Вадим Сухаревський. Бійці завжди раді гостям. І не тільки у святкові дні. Ми армія 21-го століття, нова армія, яка створилася вже за часи війни. Ми абсолютно відкриті для суспільства. І основна теза – те, що Збройні сили – армія з народом. Тому ми абсолютно відкриті, ми спілкуємося, ми розповідаємо, ми показуємо. Свято продовжилося показовим боєм морпіхів проти умовного ворога. Наші перемогли. Євген Горб, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало». Вони втекли, щоб не загинути під снарядами. Оселилися в занедбаній оселі. У родині переселенців з Донецька 3 дітей. Найменшому всього 2 місяці. За 3 роки поневіряння Лдоні не навчилися виживати і без води, і без тепла. Історія від наших кореспондентів. Тут качельки, да, поставили тобі? І світ зробили, щоб дітки тут гулялися, так? Бабуся 3 онуків мріє, що на місці звалища поряд із будинком з'являться гойдалки та ліхтарі. Тут таке місце, що їх нікуди не вивезти. Але зараз на пустирі хоч куди кинь оком, усюди сміття. Місцеві багатодітні мами готують звернення до сільради. На все село має бути хоча б один ігровий майданчик. У нас от в одній 5 дітей. У мене якби 3, на нижній вулиці 8 дітей. Хотілося б, щоб тут площадка була. Алдоніни приїхали до Максимільянівки 3 роки тому. Оселилися в напівзруйнованому будинку. Винаймають його за 200 гривень на місяць. Навели порядок, побілили, позамазували все, поділили якби. І живемо. Своє житло мають у Донецьку, але там небезпечно. Там жити невиносимо, тому що там стріляють. Над головою воно літає над кришею. Криша все сипеться. Я не хочу просто. Ні собі, як говориться, біди, ні дітям. У сільському житті свої вади. Світ є, води нету. Воду возять з колодця, з крайниці, з нижньої вулиці. Осінь, дощ і в оселі так вогко, що випраний одяг сохне по кілька днів. Ковутки. Можна було і газове опалення зробити, і воду провести, але де взяти гроші? Батьки без постійної роботи, а бабуся хворіє. У мене післяопераційна грижа пішла, і от вже 10 років я в ній обитаю. Сім'ю переселенців рятує гуманітарна допомога фонду Ріната Ахметова. Особливо тут раді дитячому харчуванню, яке одержують уже кілька років. Допомогу роздають регулярно. У Максимільянівці її отримує понад 600 людей. А всього за час конфлікту жителям Донбасу видано понад 12 мільйонів наборів виживання. У мене діти виросли на цій каші, що старша, середня, от третій росте на допомогу Ріната Ахметова. Підкріпившись, 2-місячний Вітя засинає. Сестри граються у сусідній кімнаті.
Гойдалки встановили вдома. Сподіваються, що наступного року дитячий майданчик у селі все ж таки з'явиться. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Оксана Корчма, Євген Якунін. Інформаційна програма «Дзеркало». Свій власний кюкінхоф, голландський парк квітів, з'явиться у Маріуполі. Сотні тисяч рослин, водоспад, місця для відпочинку з дітьми. Де, знає Яна Миронченко. Голландський королівський парк квітів – одне з найвидовищніших місць у Європі, куди приїжджають з усіх куточків світу. Наступного року схоже місце відпочинку з'явиться й у Маріуполі. Назву парку ще не вигадали, проте він точно буде на території нинішньої веселки. Більшу частину робіт з благоустрою вже закінчили, встановили навіть лавочки. Тепер займатимуться озелененням. 203 тисячі луковичних различных видов. Их порядка 15 разновидностей. Угу. Белый, двухцветный, розовий, жовтий і так далі, так далі. Є синій армінікум, є нарциси, білий, жовтий. В маї місяці всі наліво. Також у парку висадять тисячі кущів, дерев та вічнозелених. Зроблять навіть велику гусінь із самшитів та зелений лабіринт. Головне, щоб маріупольці всю цю красу цінували. Воровство небольшое було. Ну, ми стараємося садити там, де є охрана. Да. То есть все объекты в любом случае будут под охраной. Надо приучить людей, что воровать нельзя. Парк стане місцем сімейного дозвілля. Для дітей та підлітків тут встановлять різні ігрові майданчики. Дорослі також зможуть відпочити у новій веселці. Із оновленням парку відроджується і бізнес на його території. Вже будуються два дитячих кафе, які багато років були занедбані. І будуть працювати в білу, в чисту. Говорять, ми готові, але дайте його центр. І ми хочемо, щоб ми як город, притягнув сюди жителі. Вони, відповідно, працювали як бізнес і, відповідно, якісно кормили наших маріупольчан. Окрім робочих місць у малому бізнесі, такі масштабні проекти дають роботу і будівельникам, які у свою чергу залишаються у Маріуполі, сплачують податки та наповнюють бюджет, з якого і фінансуються такі масштабні проекти. Яна Миронченко, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Відмовитись від м'яса, щоб врятувати тварин або покращити власне здоров'я. Сьогодні у всьому світі відзначають День вегана. Як правильно скласти свій раціон та де в Маріуполі можна скуштувати вегетаріанські страви, з'ясовувала Валентина Чурікова. Тетяна піклується про своє здоров'я. Вже рік, як займається йогою, ходить до спортзалу. Згадує, раніше її улюбленою стравою був шашлик. Наразі м'ясо не вживає. От свинини відмовилась, потім від говядини, ну, а потім і від м'яса птиці. Я дійсно почувствовала змінення, тобто мені в спортзалі легше займатися, мені в принципі як-то і менше часу на сон навіть треба, як не странно. Ну, тобто я не просипаюсь розбитою. А ось Микола не їсть ані м'ясо, ані рибу вже 3 роки. В його раціоні – овочі, фрукти та молочні продукти. Стандартна жарена картошка. І просто, коли її потребляєш пищу, я дуже люблю це якби молоком запивати. Я просто люблю молоко. Поначалу, коли мені казалась ідея, що ну, бросить м'ясо, там, рибу, это, а що їсть, там, і так далі. Ну, на самом деле, це ілюзія. Вегетаріанці вживають яйця і молоко. Вегани дотримуються більш сурової дієти. Про це знають у цьому ресторані. І раз в день буває приходять. Щось по-любому із меню, таке от легке, веганське, вегетаріанське заказують. Тут в меню є вегетаріанські і перші страви, і салати. А ось лікарі стверджують, окрім овочів та фруктів, яйця, молоко та рибу необхідно вживати кожному. Все-таки питання має бути полноценным, сбалансированным. При дефиците животного белка человек испытывает дефицит витаминов группы В. Поэтому вегетарианцы часто страдают анемией, то есть снижением гемоглобина. Дієтологи не рекомендують вегетаріанство дітям та вагітним. А якщо ви все ж таки вирішили відмовитися від м'яса, робіть це поступово та приймайте вітаміни. Валентина Чурікова, Євген Ткаченко, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало». На сьогодні це остання інформація. Ми бажаємо вам тільки позитивних новин. До зустрічі в ефірі.